Звернулася людина до мене, депутат, я в нього на окрузі. Була сесія, він до мене, він написав заяву, ще написав заяву півроку перед сесією, може й більше навіть. Мар'яна, ви засідали на сесії, мене зачитували? Кажу, Андрію, тебе зачитували? В нього троє дітей. Приїжджає в сільську раду, наша шановна голова сільської ради говорить, що тобі не надано земельну ділянку. Бунт у Скнилівській сільській раді. На думку місцевих мешканців, сільський голова без голосування депутатів виділила 200 земельних ділянок. Кому – не знає ніхто, оскільки голова не хоче надавати протоколи сесії, а чиновниця раптово розбагатіла на 1,5 мільйона гривень. Я звернулася до голови Скнилівської сільської ради про надання мені копій протоколів сесії. Чому вона мені відмовляє? Ознайомитися з протоколами я можу тільки в усній формі, без свідків, без фотозйомки, без ксерокопії. Чому вони? Ми просто хочемо, щоб вони взагалі ці протоколи мають бути оприлюднені. В чому вона нам відмовляє? Та сама голова сільської ради від звинувачень відхрещується. Каже, діяла чесно, ділянки надавала і мешканцям, і учасникам АТО. Ті ж, хто не отримав омріяного клаптика землі, на черзі. Мільйони статок отримала від продажу земельної ділянки її сім'ї. Та й протоколи не відмовлялася надавати. А сільський бунт, каже, особиста помста. Та людина, ота, що кричала, Питель, депутат, вона тільки що продала ділянку, тільки що. На неї почали всі сваритися депутати. Як? Тільки взяла ділянку і зразу продаєш? І знов написав брат її заяву. Брат продав, і вона продала. І знов брат написав заяву. І тому пішла от зараз така колотнеча. Тому що ми сказали, Мар'яна, так нечесно. Подивитись на земельний цирк прийшло й декілька мешканців села. Такі розбори польотів, кажуть, у них частенько. Ну, зібралися дві сім'ї, які проти там, проти всієї, проти всіх, проти всього. Та є, зробили собі ініціативну групу. І слава Богу, що я не вхожу ні туди, ні в одну, ні в другу групіровку. На чиєму боці правда, поки що не зрозуміло. Тож за справу взялися громадські активісти. Про допомогу їх попросили місцеві мешканці. Та громадські діячі із звинуваченнями не поспішають. Спершу, кажуть, ретельно вивчать справу. Ми хочемо розібратися, і ми за конструктив. Відповідно, ми запропонували, аби не створювати конфлікт, щоб в письмовому вигляді запропонувати від громади усі конкретні питання, а в свою чергу голова сільської ради на громадських зборах, які відбудуться 20 вересня о 15 годині отут в Народному домі, має конкретно надати відповіді по всіх питаннях. До такої поради дослухались і мешканці, і голова. Тож у неділю громада Скнилова зможе остаточно розставити всі крапки над «і». Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, НТА, новини.